Друзі, всіх вітаю. Сподіваюсь, мене нормально чутно. Був планшет, щось в мене, як правило, трошки тихенечко записує. О, я думаю, що відбувається. У мене тут ліхтарик ще включено в телефоні. От. Сьогодні я готовий відповісти на ваші запитання. Все це завдяки одній людині, яку, скоріш себе, вважаю адекватною, яка в 5 ранку вирішила, по-перше, мене набрати, по-друге, мене побачити. Почала питати, чого я вас не бачу. По-третє, задала питання, дайте я подивлюся, чи воно тут. Людина написала, коротше, він мене питає, сердитись, щось таке. Я йому відповідаю, ви не розумієте, що в мене 5:46 ранку, я ще сплю. Він, я вибачаюся, де ви знаходитесь? Я знаходжусь недалеко біля Альфа Центавра, де я знаходжусь? Де може бути 5:46 ранку? І далі він мені пише, можна я вас щось запитаю? І знову мені дзвонить. Я вже починаю трошки це, прокинувся, став трошки емоційним навіть. І кажу, ви адекватна людина? Питайте тут, відповім, коли зможу. І він мене питає наступне. Я хочу з вами поділитися, тому що, я думаю, що це вас розважить. Ви тільки не сердіться і не подумайте нічого поганого. Я вам потім все розповім. Я дуже прошу, напишіть, вам зручніше носити плавки чи труси? І три знака оклику. Потім він пише, розумію, сердитесь, пробачте. Я ж хотів запитати, це залишиться між нами. І знову, скажіть, прошу вас, пан Ігор Резнік, плавки, оцю, гейну цю одежу носять в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Плавки можуть вдягти лише спортсмени, лише для спортивних змагань. Нормальні люди тут всі носять те, що ви називаєте, я думаю, трусами, да, боксерс. От. Сполучені Штати Америки, незважаючи на те, що ви чули чи бачили, є досить консервативною країною. І у хлопців вдягати в обтяжечку якісь плавки не прийнято. І взагалі я шокований, коли я бачу світлини або попадаю в Європу, в Україну і бачу пляж, і бачу дядьків, яких все в обтяжку, там всі ці сраки і інші частини тіла. Я це, чесно кажучи, не розумію. І коли кажуть про якийсь там гей-ропи чи ще щось, то я думаю, що треба насамперед на себе подивитися. Можна навіть в дзеркало вдягнути плавки, подивитися на себе в дзеркало і подивитися, як ви виглядаєте. От. Зараз мені пишуть, і знаєте, мені вже я втомився реагувати на дурдом. Розумієте, поведінка цієї людини, може він думає, що він там тролить когось чи ще щось, я не знаю, може. А може він щиро так думає. Це схоже дуже на дурдом. І взагалі трошки все це шокує мене, продовжує шокувати. І це добре, що я можу бути шокований цим. Бо погано було б, якби я вважав, що це нормально. Тоді б це було погано. От, сьогодні я хочу відповісти на ваші запитання. В мене є, я думаю, не менше 2 годин. Запитання будь-якого плану. Навіть деякі персональні можу відповісти. І також запитання по організації. І бачу, Руслан Довгий вже питає, добрий день, коли прийдуть перші суди від Конгресу. Дивіться, я вам не можу точно зараз сказати. Я зараз працюю з групою юристів, які будуть приймати в цьому участь. Як я вже сказав,
юристи будуть, це буде у вигляді ротації, де юристи можуть бути як суддями, як звинувачувальниками, тобто прокурорами, да, prosecutors, так і захисниками людей, які потраплять в поле зору, скажімо так, народної справедливості. І також судді, прокурори та захисники не будуть навіть знати справжніх прізвищ та імен підозрюваних. Це для того, щоб не було зайвої емоційної складової, тобто симпатії або антипатії. А також судді, захисники та прокурори будуть мати лише порядковий номер. Ніхто також не буде знати їх ім'я та прізвище. І я одразу можу сказати, що в склад трибуналу буде входити 5 суддів, і рішення буде прийматися простою більшістю. Це те, що я можу сказати. По строкам поки що я сказати нічого не можу. Нам треба... Іде паралельно дуже багато процесів зараз. І також не забувайте, що було прийнято рішення прийняти участь у передвиборчій кампанії. Тому треба все робити, скажімо так, вчасно. І також йдуть серйозні роздуми, чи якісь акції справедливості вчиняти до початку виборів, чи після. Це все дуже серйозні, якби, політичні вже питання. І тому відповісти на ваше питання я не можу однозначно. Це перше. Я розумію, що хтось може сказати, нам Яраш теж казав, щоб чистити зброю і все таке. Ну, я не хочу себе порівнювати з іншими там якимись лідерами або ідеологами, але я скажу лише одне, що ми до нашої мети йдемо послідовно. І наша мета – це конкретно вона заявлена – це закінчити зерою безкарності для якогось окремого прошарку населення України. Бо у вас Візантійщина, у вас середньовіччя саме за того, що є якийсь князький, яким закон не писаний. Сподіваюся, я кажу саме те, що ми всі прекрасно розуміємо. Розумієте, людина не заспокоїться. Да, будь ласка, слухаю вас. Сердиться. Я вас слухаю. Да. Ви розумієте, що в мене скільки зараз? 6 ранку. Ви розумієте, що це навічливо людині? Я не знаю, де не відповідати. Що кажете? Все? І слова закінчилися в прямому етері чомусь. Ви бачите? Ну тоді люди цікаві. От... Далі, я хочу знову звернути увагу, от зараз мені дуже-дуже це видно. Так, я хочу пролістати швиденько. Ні, ну мені все одно треба було вставати, якби, ну взагалі те, що людина, якби... якось поводить себе дивно, я б сказав. Дуже дивно. Він мені написав, ви вдягнулися як на цей, на Северний полюс. Щось він таке мені написав. Він не розуміє, що є, розумієте, людина не розуміє, що є місця у цьому всесвіті, де є інша температура, інший час, да? Щось інше. Він, от де він знаходиться, оце все для нього, весь всесвіт, я думаю. Я думаю так, інакше людина могла б зрозуміти. Так, я бачу, що Таня Дашкевич дивиться. В одному з попередніх відео я сказав, що Таня Дашкевич не є учасником нашого руху. Я мав розмову з пані Тетяною, і ми з'ясували, що вона висловилась не так, як те, що вона хотіла саме сказати.
І я вже, виходячи з її слів, коли я там розказував про гроші і рекомендував тим, хто не є фінансовими офіцерами організації, про гроші, якби, ну, триматися подалі від цих питань, бо це лише робить якусь нездорову атмосферу. Грошами повинні займатися люди, які призначені займатися грошами. Те, що я мав на увазі. Я мав розмову як із паном Ігорем Блажко, і він мені розповів, що він дуже переймався цим питанням, бо колись він йшов на вибори, і в нього просто тупо не вистачило грошей, як я розумію. І він хотів запобігти цього разу. Я йому пояснив, що такими методами запобігати нічому не треба. І не треба дути на чиюсь холодну воду, коли ти десь опікся на гарячому молоці. От. І... Ні, цей дядя, його треба блокувати якось. Він якийсь впертий дуже. Блок. Блок на Facebook. Живе Кам'янець, Поланд. Ветврач. Кам'янець, Подольський сільськогосподарський інститут. А чому російською, я не знаю. Ну, будемо блокувати. Тому що людина ніяк не може заспокоїтися. От, вибачай. От. О, і все. І вже більше він, я думаю, нас не буде турбувати. От, і я розмовляв з пані Танією, і вона пояснила, що вона вважає себе учасником руху, вважає себе учасником загального процесу. Вона просто була проти називатися Ташбаєвкою, наприклад, да? Або щоб рух називався Ташбаєвським. І я абсолютно нічого з цим ніяких не маю проблем. Просто я рекомендую всім людям звертати увагу на комунікацію, на якість комунікації. Це дуже величезна проблема. Величезніша проблема в тому, що людей не навчили чітко висловлювати свої думки, свою позицію. І тоді інші люди їх неправильно розуміють. Бо замість того, от подивитися на різницю, просто давайте це застосуємо як приклад, на якому ми можемо чомусь навчитися. Замість того, щоб пані Таня сказала, я проти індивідуалізації руху, я проти того, щоб він називався там прізвищем якоїсь окремої людини, можна так же було сказати, да? І все б зрозуміли. Замість цього вона сказала, ні в яких я там всяких ташбаєвських рухах. Розумієте? Це начебто вона одне і те ж каже, але вона не каже одне і те ж. Вона там, це зовсім дві різних заяви. Тому треба... Слухайте, а як його заблокувати? Ні, так ні, бувайте здорові, хоча б махніть рукою. Махає рукою. Все, тільки йдіть, будь ласка, йдіть, перестаньте, ну, дзвонити. От, тобто ми з'ясували всі ці питання. Я хочу вибачитися перед пані Танею публічно за те, що я сказав, що... Ну, хтось там сприйняв це, може, негативно, але взагалі мої, якби, порада була не чіпати фінансові питання. І якщо ви хочете допомогти народному кандидату, не треба голосувати, що не вистачає грошей на те чи на те. Не треба. Беріть і давайте свої власні гроші, якщо ви помічник або помічниця. Якщо у вас не вистачає власних грошей, можна поїхати в Польщу, поїхати в Сполучені Штати, чи в Францію якусь, чи ще кудись, і заробляти більше, і давати більше. Так ви допоможете більше, ніж ви будете репетувати на весь Фейсбук, треба грошей, давайте збирайте гроші, ось треба на те гроші, треба на те гроші. Не треба брати на себе роль фінансового канцельєрі і при цьому бути посередником. Є гроші, дайте, нема грошей, не давайте. Все. Я думаю, що так буде правильно. От. І пан Ігор Резнік ще, якщо, каже, сердитесь на моє запитання, то мовчіть, якщо ні, то махніть рукою. Ні, рукою махати не буду, бо він навіть не дивиться етер, я думаю, він там на своїй хвилі. От, так що перед
Пані Тетяно, я вибачаюсь. Я хочу сказати, що пані Тетяна проявила витримку. Вона не почала сварку після моїх слів. Вона не почала, як багато, набагато більш слабкіших і маленьких людей, справді маленьких людей, почали обговорювати мою особистість. Це в них, ну, більш їм нема за що учепитися. Вони починають обговорювати мою особистість. Вони починають розказувати про те, що все робиться неправильно. При цьому вони чомусь мовчать, як треба правильно зробити. Тобто ви, ну, всі ці, знаєте вже, да, їхні методи дитячі. От, пані Тетяна проявила витримку і дочекалася момента, коли ми якби спілкувалися, і тоді, лише тоді з'ясувала це питання, і я хочу за це, ну, сказати всім, що я це такий метод, такий саме прояв гідності я дуже поважаю, і я думаю, що в майбутньому у нас з пані Тетяною непорозумінь більш не буде. На жаль, багатьох людей привчили до ірраціоналізму і зайвих емоцій. І я нагадую ще раз, 15 пункт Кодексу честі, статуту Української національної армії, де вказано, що вашими діями повинен керувати розум, а не емоції. Давайте будемо дивитися. Так, це я зробив. Давайте будемо дивитися, чи є питання. Поки я буду шукати, я вам скажу, моє відношення, наприклад, до підпису всіх цих петицій. В останній час тепер знайшли вже сайт петиції Американському конгресу і постійно пишуть, які збирають підписи і надсилають це всім іншим. І мені зараз прислали, що я повинен звернутися до Американського конгресу для того, щоб якісь персональні санкції проти Петра Порошенка запровадити. Ну, не знаю, я як американський сплачувач податків, я, може, б це і хотів би, може, зробити, але я вважаю, що взагалі впоратися з Порошенком – це справа не американського народу чи американського конгресу. Впоратися з Порошенком і зробити так, щоб цих Порошенків більш не було на політичній арені України. Це залежить не від американського конгресу, це залежить від українського народу, самоактивної частини або військово-політичної еліти України, якщо така існує. Якщо її не існує, значить її треба розбудовувати, а не бігати знову по сусідам і прохати, щоб хтось за тебе прибрав унітази. Сусіди не прийдуть, в вашому туалеті за вас прибирати не будуть. Чомусь люди, дорослі люди, ніяк це не можуть зрозуміти. Пам'ятаєте, Ліза Богуцька спочатку там вийшла на зірковий наш цей кетвок з якоюсь петицією до американського парламенту. Це американський парламент, у вас є власний парламент. Слухайте, а що за діла? Чого я не можу заблокувати зараз? Це людина або точно хвора, або провокує. Так, блокуємо меседжі. І на Фейсбуці він заблокований. Ага, меседжі треба було заблокувати. Це явно він не такий дурний, яким прикидається. О, може, це має якесь відношення, до речі, до мого відео, жартівлівого відео, яке зробив Джек, це робив не я, де він розказував староверову, який поводиться як гей, бо тільки люди не розуміють, що розбити серце можна лише, ну, не соратнику якомусь. Коли людина пише, мені розбили серце і вкрали найкращі роки мого життя, то це більш інтимна, якби, справа, ніж просто політика, наприклад, да, або якась громадська діяльність. Це переходить в інтимне площину. І люди деякі, ну, я думаю, туповаті від природи,
вони цього ну, не знають, не розуміють і ніколи не вивчили. Тому з'явився Джек своєю шарадою на гея Ташбаєва. Гей, сам прикинувся геєм, і щоб з геєм старовіровим якби розмовляти на рівних. От. І з цієї шаради вже почали робити люди, в яких абсолютно відсутнє будь-яке почуття гумору і слово іронія також відсутнє в їхньому словнику, вони вже почали робити якусь тему. І може оця людина, що мені тут за плавки і за труси щось пише, да? Скоріше за все, це якийсь, не знаю, може прихильник Старовєрова чи ще щось. Розумієте, такі люди, як Старовєров і Олександр Саук, вони забувають деякі речі. Вони забувають те, що вони в організацію прийшли не просто якимись рядовими виконавцями. Вони прийшли в організацію, маючи претензії на керівні посади. Саук дуже довго чекав і нарешті її отримав. Ну і отримавши її, коли йому не відповідали 2 тижні, і треба йому було просто займатися в автономному режимі розбудовою організацію на місці, да? Бо людина може не відповідати не тому, що хтось комусь не подобається, знову в якийсь інтим це переходить, якась, я кажу, якась маячня повна, педерастична, інакше це назвати не можу. Людина вам 2 тижні не відповідає. Значить, людина чимось дуже сильно зайнята. Ви можете дати кредит довіри? Ні. Там починається бразильський серіал, бразильські емоції, що він мене не любить. Розумієте? Щось таке. І починається істерика, і починається вже рух не такий, вже все не таке. О, так ці люди, до речі, Старовіров і Саук, вони отримали відповідні військові звання в лавах Української національної армії або закордонних частин УПА. І тому, що з ними робити? Вони ж не розуміють, чим вони зараз займаються. Вони думають, знаєте, люди звикли до того, що вони сказали щось і за свої слова не відповідають. Люди звикли до безкарності. А ми що кажемо? А ми кажемо, ми з безкарністю будемо закінчувати. І починаємо ми, до речі, з себе, своїм прикладом. І люди, які один з них курений, а другий з них, я не пам'ятаю, здається, навіть командир загону отримав звання. Поведінка цих людей, їх діяльність буде розглядатися судом честі. І в статуті там все написано. Не треба придумувати, що Ташбаєв такий страшний, кровожерливий чи ще щось. Якщо ви займаєтеся різновидами брехні під назвою шпигунство або саботаж, чи ще щось там є, да, написано, все прописано, там все написано, то до вас можуть застосовуватися не тільки слова ганьби, як в інших партіях або організаціях, до вас можуть застосовуватися саме справжні силові покарання. От. І коли ви йшли в організацію, ви на це були згодні. Мало того, деякі з вас, той же Старовіров, був одним з співавторів документів про покарання. Тобто, чи ми до інших це будемо застосовувати, а до нас це не застосовується. Це кого нагадує? Чи це вам не нагадує сьогоднішніх можновладців, їх ментальність? Що кримінальний кодекс існує для всіх звичайних громадян України, а для них він не існує. Да? Ні. Так що, любі друзі, Старовєрові, Саук, перед тим, як почати займатися своєю діяльністю, прочитайте статті статуту і подивіться, щоб воно там не попало, не дай Боже, не потрапило під терміни, як зрада, шпигунство або саботаж. Саботаж процесу, саботаж розбудови організації, наприклад. Якщо ваша діяльність попаде під один з трьох, то ви, як людина, який присвоїли навіть військове звання, звання в наших лавах, ви можете попасти під суд честі. А не якийсь Ташбаєв буде замовляти там щось вас там, щось страшне з вами робити. Люди вирішать, що з вами робити. Інші офіцери організації будуть вирішувати на суді честі, що з вами робити за ваші діла. Тому я просто пропоную вам
контролювати свій цей вербальний понос, чи як це назвати. Бо я розумію, що ви не звикли відповідати за свої слова. Ну, у нас буде дещо по-іншому. І прецедент це дуже небезпечний. І якщо ви будете займатися, наприклад, саботажем, і вам за це нічого не буде, то так можуть подумати, що їм нічого не буде наступні люди, які теж можуть там думати про саботаж, або шпигунство, або ще щось. Так звані заслані казачки, да? Або просто істерички якісь, якісь бразильські істерички. Тому цього не буде, і я пропоную і попереджую останній раз розмовляти. Будь ласка, ви маєте право критикувати мене, ви маєте право критикувати організацію. Ви не маєте права, але можете навіть лити на мене бруд, персонально розглядаючи мої якості людські. Але якщо ви почнете, точніше сказати, будете продовжувати саботувати процес розбудови організації, наслідки можуть бути зовсім іншими, ніж просто балачки на Фейсбуці. Привіт, як відносишся до націоналістів? Пан Максим, я є сам свідомим абсолютно українським націоналістом. Тому як я відношусь сам до себе, чи у вас є група людей, які монополізували право називатися націоналістами? Я не розумію. Якщо ви маєте на увазі партію «Свобода», там «Правий сектор», Національний корпус. Я з повагою ставлюсь до усіх, безвиключно націоналістів, які зробили цей вибір свідомо і є переконаними націоналістами. Але є багато людей, які приєдналися до націоналістичного руху лише із-за якоїсь своєї ксенофобії або національної нетерпимості до інших людей, які займаються профайлингом, тобто в них, якщо ти належиш до якоїсь конкретної етнічної групи, то ти вже погана людина. Я цих так званих псевдонаціоналістів не підтримую. Я не підтримую націоналістів, які навіть не напружилися вивчити історію славетних УПА та ОУН і роль інших етнічних груп в загальній боротьбі за визволення України. Якщо вони це не бачать і не хочуть про це розмовляти, і дають вигляд, що цього не було, то це для мене не справжні націоналісти. Це для мене націоналісти з так званою вибірковою пам'яттю. А це є несправедливо, це є різновид брехні. Я вважаю, що саме брехня погубила і продовжує губити Україну і це суспільство. І якщо ми не позбавимося від брехні, якщо ми не позбавимося від подвійних стандартів, від того, що ми закони до одних людей застосовуємо, а до себе не хочемо, від того, що ми на чорне кажемо біле, бо нам так треба, щоб прикрити свою сраку, поки це не, ну, процес цей не зупиниться, нічого путнього не буде. Тому я є представником сучасного українського націоналізму, сучасних стандартів, можна так сказати, який є просто, ну, насправді, я вважаю, правдивим і об'єктивним. Є дуже багато людей. Наприклад, я можу вам сказати приклад одного націоналіста, який пішов і написав, як то кажуть, фідбек, коменти. Він пішов на сторінку, я не пам'ятаю, чи закордонних частин Української повстанської армії, чи Першого національного конгресу. Здається, на сторінку Першого національного конгресу, а це публічна сторінка, і там можна залишити комент і рейтинг. То він поставив рейтинг 0 чи 1, і він написав навіть англійською мовою, явно це, щоб прочитали люди, які за кордоном, що ця організація не має нічого пов'язаного з Україною, це не українці, і взагалі це вони для того, щоб якісь гроші з когось там екстортити, і все таке. Я подивився потім, ця людина є ярим прихильником партії «Свобода». І при цьому ця людина вважає абсолютно нормальним застосовувати брехню. Я не кажу, що це пляма на партії,
Я просто кажу, що якщо партія дозволяє таким людям бути в своїх лавах, то мені здається, що така партія не те, що не прийде до перемоги, а щоб не сталося в майбутньому, така партія, вона приречена на поразку, тому що вони, виходить, якби толерують брехню. Бо ця людина, якщо вона в цій партії, повинна була вже звикнути до того, що брехати не можна в будь-якому випадку. Навіть для боротьби з своїми опонентами, там, чи, я не знаю, політичними супротивниками, брехати не можна. Людина вважає використання брехні абсолютно нормальною. Це було очевидно видно. Він, я пам'ятаю його, бо він дуже був активний в коментах. І це сталося після моєї критики Тягнібока і Ільєнка за конкретних дій. Я абсолютно не критикую всю партію і всю громаду, бо це є радянщина, узагальнювати усіх. Люди не розуміють цього. Люди настільки звикли до радянських цих стандартів, що якщо ти щось сказав на Брежнєва, то ти все на КПРС щось, значить, сказав. Зрозумієте? Так було тоді. Тому, якщо я конкретно розкритикував Тягнібока дії, що це, ну, я конкретно доказав, згідно західних стандартів, що це не є справжня заява, а декларативна заява. Це заява, яка безнаслідкова, вона не буде мати ніяких наслідків, бо нас так вчать. Нас вчать, як робити заяви, які будуть мати наслідки. Розумієте? І я просто поділився своїми знаннями, дав свою оцінку, можливо, суб'єктивно, можливо, помилково. Це одразу багато людей абсолютно совковською ментальністю, бо іншу ментальність я не розумію, де вони могли взяти, сприйняло як критику на всю партію, на всю організацію, буквально на кожного члена. Це не так, це неправда. І деякі люди, багато людей, до речі, дуже адекватно відреагувало. З партії «Свобода» зі мною люди мають контакти і абсолютно поважне ставлення, взаємоповага у нас існує. Но деякі побігли і почали писати неправду, як зробила ця людина. Вона спеціально прибігла і вона думає, що вона завдала дуже багато шкоди першому національному українському конгресу, який вже пройшов, закінчився і свою справу зробив. Но він побіг через 2 місяці після того, як він закінчився, і написав, яка це погана організація. Розумієте? Брехню. Він написав, що це взагалі не українці, ніякого відношення до України вони не мають. Вибачте мене, 140 делегатів, які голосують своїми українськими паспортами, казати, що вони не мають відношення до України, це брехати. І брехня погубила багатьох, і багатьох не довела до логічного кінця або перемоги. І, знаєте, коли потрапляєш на кладовище української еліти в Сполучених Штатах Америки, національної еліти. І коли бачиш людей, того ж Лебедя і Бульбу Боровця, коли вони, як вони одне до одного не відносилися, вони закінчили на одному кладовищі, розумієте, і майже поруч знаходяться, починаєш розуміти, що брехня, будь-який її різновид, повинно бути повністю знищено. Це є та чарівна пілюля, це чарівний рецепт, який врятує цю націю. Чотирнадцяте оголошена всеукраїнська акція протесту. Ваша думка? У мене думка, я думаю, я її давно вже виразив, до досить коротенькому і нецензурному відео. Я сказав, що я особисто і моя ідеологія, яку я пропоную людям, а вже людям треба обирати, чи вони приєднуються до неї, чи ні, у цих нелюдів, у цих злочинців, у цих цинічних, хронічних брехунів та крадіїв протестувати, вимагати, благати, давити, змушувати – це просто маячня. Це просто маячня. Треба брати владу в свої руки і карати їх, як якихось скажених собак, гоняти по всьому світу, знаходити фільтраційні табори в СІЗО, змушувати їх та їх родичів все розказувати одне про одне, використовуючи політику кнута та пряника, да? Тобто часткової амністії та досить жорсткого покарання. Вони все розкажуть, вони одне на одного будуть стучати на випередки і каторжні роботи. Я проти того, щоб позбавляти життя, але
я думаю, що на деякий перехідний період вони повинні боятися дуже сильно. А щоб вони боялися, треба, може, вводити, да. Що перший національно-український конгрес і зробив, до речі. Вводити смертну кару таким людям. Ну, насамперед, я кажу навіть не крадунам, а тим, хто займається тортурами та вбивцями звичайних громадян. Вбивствами. Тортурами та вбивствами звичайних громадян, використовуючи те, що в них є криша якась, в них є безкарність, в них є якісь посвідчення державні. Тобто за українські гроші, використовуючи довіру українських громадян, вони цих самих громадян катують, вбивають фізично, я маю на увазі. Зловживаючи своїми повноваженнями, зловживаючи тим, що в них є ресурси у вигляді в'язниць, у вигляді кайданів, у вигляді там права когось заарештувати. Ну, з цим треба закінчувати. Тому так. Так що моя акція протесту, вона, я думаю, повинна виражатися в діях, а не в словах. І якщо хтось вважає, що зібратися і помахати прапорцями, а потім всім треба все одно ж додому йти, правильно, дітей треба годувати, собі на хліб треба заробляти, то я не думаю, що це дія. Свою непокору треба демонструвати. Це єдине, з чим я погоджуюсь, тому я нічого не маю проти того, щоб люди пішли на цю акцію. Мене часто питають, чи будете ви виводити своїх людей. В нас немає своїх людей, в нас немає когось виводити. У нас є парамілітарна організація, яка розбудовується, там даються накази. Може бути дан наказ перекрити аеропорти, да? Залізничні та автомобільні шляхи в якийсь момент. Це є наказ, для цього ми будуємо організацію, щоб їм можна було відмобілізувати в будь-який момент часу. Або озброїти, якщо йде навала сходу. Якщо російський агресор вважає, що він достатньо вже розвалив Україну для того, щоб спробувати ще одну, почати military advance, тобто атаку. Но виводити людей по команді, організовувати для якоїсь акції протесту, цим наша організація не займається. І я всім пропоную вчиняти так, як вам підказує ваша совість, власна громадська совість. Якщо ви вважаєте, що треба піти і підтримати якісь політв'язнів, якусь акцію, якусь ще, будь ласка, йдіть. Тобто, якщо ви навіть член УНА, або там руху, або ще щось, вас ніхто не стримує і ніхто вам не диктує. У нас не буде таке, як в інших націоналістичних партіях та організаціях, йдемо чи не йдемо. Вони постійно сидять і рішають, чи ми йдемо туди, чи ми підтримуємо тих. Ні. Наші організації, кожен має право вирішити за себе і приєднатися, якщо вважає таке потрібно. Так, я так і не апдейтав, і не можу читати дуже довгі коменти. Як буде розвиватися ситуація в Україні після виборів президента України? Це залежить від того, кого обере народ України. Чи народ України обере чергового з цієї каруселі, яка пропонується вже багато років? Чи народ обере справжню альтернативу. Справжню альтернативу на сьогоднішній день, я вважаю, крім Івана Бубенчика і організації, яка розбудовується, нікого немає. Всі інші починають розказувати про вимоги, про якісь суспільні договори. Чомусь американці не роблять ніякого суспільного договору, там інші не роблять ніякого суспільного договору. Чому? Тому що в них існує покарання і покарання однакове для усіх. Немає значення, чи ти слюсар, сантехнік, чи ти парламентар, чи ти навіть президент країни. Якщо ти зробиш, порушиш закон, якщо ти зробиш щось нехороше, тебе буде покарано, чи так, чи інакше. От і все, про що треба думати людям. Ну, люди думають знову за черговий наперсточний пропозицію, договір. Ну, добре, ну, плювали вони на ваш договір. От добре, зробили договір, сіли всі,
таке поле, накрили столи. З однієї сторони можновладці, можливо, майбутні, да, кандидати, яких зараз призначать. А з другої сторони народ України. Всі покидали свої городи, свої справи, прийшли і сіли. Урочисто на весь світ підписали договір. Далі що? От порушили вони договір, що далі? Які покарання? Яка відповідальність? А це повинно бути прописано в договорі. А чого? А я вважаю, це повинно бути прописано в Кримінальному кодексі України. Конституції України. Конституції України, навіть текст присяги президента, не пожалікували бумагу, сторінок, щоб пропечатати. Присяга президента пропечатана, присяга будь-якого депутата пропечатана. Турбуватися про добробут народу, все це написано. І жодної строчки не знайшлося, вже не кажучи про сторінку, що їм буде, якщо вони порушать цю присягу. Розумієте? Так буде з цим суспільним договором. Я за те, щоб... Давайте закінчимо для початку зерою безкарності. Давайте зробимо так, що коли політик збрехав, і цьому є докази, ну вибачте, ну є ж відеоконференція, да, є ж якийсь, не просто там якийсь там лівий інтернет-сайт щось надрукував. Людина стоїть вживу, спілкується з електоратом. І щось обіцяє, не виконує свої обіцянки. Явно доказано, що вона їх не виконала. То давайте таким людям забороняти займатися політикою пожиттєво. А також їх дітям. Пожиттєво, довічно. Тобто все. Не можеш? Іди працюй в народне господарство. Все. Давайте з цього почнемо. Ні, треба придумати знову велосипедика, да? Або колесико до нього. Так що залежить від того, кого оберуть. І я не абсолютно не розглядаю, якщо там оберуть Петра чи Юлю, чи не дай Боже там якогось Рабіновича, чи ще щось. Я це навіть не розглядаю. Чому? Тому що це одного поля ягоди. Всі ці, які не злазять з екранів телебачення, це одного поля ягоди. Я розглядаю різний розвиток України, якщо оберуть або з цих всіх дуже відомих, або оберуть те, що запропонував Перший національний конгрес. Лише це є справжньою альтернативою. Все інше є різновидами однієї тої ж ягоди. Розумієте, з одного того ж поля. Один хрен відео ганяет, серіал це, але обвиняет вас, що ви йому грозили вбити його, прийшлось йому. Ну, слухайте, люди досить неадекватні, теж можуть потрапити в організацію, ну, чим у нас, скажімо так, геніальність, да? Геніальність, як побудовано все, що ми завжди даємо їм шанс повністю зруйнувати свій кредит довіри, який їм надано на початку. І все, вони себе проявляють, а потім, коли їх просто їм кажуть, ну все, до побачення, вони починають те, що вони починають. Вони починають оці бразильські серіали. І ці серіали сфокусовані на моїй особистості, як правило. Бо їм, ну, по темі їм сказати нема, що це люди, як правило, обмежені. Це люди, як правило, не дуже розумні. В них не стоїть Україна понад усе, в них понад усе стоять якісь розборки. А ще коли у людини є алкоголічні, якби, ну, як то сказати, цей конкретний хрен, про котрого ви кажете, це Олександр Саух, це людина, яка дуже полюбляє, я так розумію, алкоголь і пише з акаунтів своєї жінки, своєї доньки або дитини, там донька чи син, я не пам'ятаю. О. То що казати? Ну, людина цим живе. Людина цим живе. Замість того, щоб... Я не знаю, нормально піти працевлаштуватися, да, відчувати себе гідним, якби, частиною суспільства, нехай навіть французького. Людина закликає всіх збирати гроші, знову на волонтерську допомогу, себе позиціонує волонтером великим. Тобто, я так розумію, намагається або планує за ці гроші також жити. Ну, у Франції життя не дешеве, одразу кажу. І при цьому має прихильність до алкоголю і до безкінечних цих знаходження в мережах.
Бачите, скільки я знаходжусь в мережах? Я дозовано знаходжусь в мережах, тому що в мене є діяльність також пріоритети своєї власної сім'ї, підтримувати фінансово це, да? І їх, і країну, де я мешкаю, і країну, яка є моєю історичною батьківщиною, я маю на увазі Україну, і суспільство українське, якому я теж повинен побігти десь заробити грошей. Я не можу просто сісти і сказати, от я великий лідер, великий революціонер, давайте, ну, скиньтесь грошами, і цим ви собі допоможете. Я, в мене, ну, совість робити не дозволяє. Якщо треба провести конгрес, то так, на нього треба скинутися грошами. Якщо треба зібрати заставу народному кандидату, якого обрав конгрес, то треба скидуватися грошами. Скидуємося всі, безвиключно, правильно? От, і мені, щоб скинутися, ну, мені недостатньо просто стати на п'єдестал або броневик, да, взяти кепку і сказати, от, товариші, давайте скидуватися. Ні, я повинен піти заробити і також внести свою частку. Тоді я маю моральне право бути рівним серед рівних. Саме так повинно бути. От, багато людей поплутали. І, до речі, що САОК, що Старовєров, в них після конгресу були моменти, коли вони починали... Ну, САОК, він більш такий трошки, якби, інтелектуально розвинутий, я вважаю. Він так пробував, він писав такі пости. Друзі, якщо ми скинемося всі по 10 гривень, ви пам'ятаєте, можна піти, почитати, знайти, то цим ми самі собі ж можемо допомагати і все таке. Ну, я так розумію, він себе бачив в менеджменті такого фонду, як я розумію. От. І Старовіров теж саме, він приїхав додому в Харків, і після конгресу він почав, що я є конгресменом, і давайте от на фінансову допомогу мені, давайте, давайте, давайте. Я думаю, що це не є чесно, це є неправильно, і обидві ці людини від мене отримали зауваження з цього приводу. Це може бути однією з багатьох причин, чому вони сьогодні розказують про мене те, що вони розказують. Та й все. Голосніше можете зробити? Ні, не можу зробити голосніше. На жаль, цей планшет чогось, він так трошки тихо. Що скажете про Нацкорпус? Пані Ольга Костенко, я вже сказав про націоналістів, я сказав свій, і в мене нема різниці, чи це Нацкорпус, чи це друга націоналістична організація. Принцип однаковий. Або ти справжній націоналіст, або ти просто примазався до цього руху. І будь-яка спроба монополізувати націоналіст, наприклад, коли люди стають якоїсь конкретної організації і кажуть, ми, націоналісти, вирішили так або заявляємо так, то я вважаю, це етично неправильно. Ніхто не має права монополізувати. Вони повинні казати не від імені націоналістів, а від імені своєї організації, партії або об'єднання. Хто з націоналістичних партій в Україні є вашими побратими? Україна пишеться з великої літери. Перше, по-друге, я вже ще раз повторюю. Побратимами і соратниками є будь-які націоналісти, які знаходяться в націоналістичних партіях, організаціях, які є свідомими, чесними, які не використовують брехню, які не є фейковими. Можна так сказати, які є абсолютно ідеологічно людьми, які вивчали історію боротьби національно-визвольної, підтримують, не закомплексовуються на якійсь одній там теорії, яка може бути неправильною або помилковою. Всі ці люди є нашими побратимами, і коли ми трошки наростимо м'язи, я повторюю, ми будемо захищати і приймати сторону будь-якої адекватної людини. Немає значення, чи ця людина входить в склад партії «Свобода», чи «Правого сектору», чи там державницької ініціативи Яроша, чи Національного корпусу, чи Сі-14, чи це «Чорний комітет», чи це «Новий вогонь», і багато-багато інших організацій, які я, на жаль, навіть не можу, скажімо так, досить багато їх, занадто багато. Це не має значення. Націоналісти повинні триматися разом. Націоналісти повинні бути прикладом для решти населення, що таке є політична або політично-військова еліта. І націоналісти повинні
позбавитися самого головного недоліку – звички до брехні. Якщо націоналісти використовують брехню в будь-якому вигляді, це не є правильно і це є кроками до саморуйнації і позбавлення себе шансів перемоги. Я в цьому впевнений. Тому саме цю ідеологію я буду розповсюджувати і агітувати за неї. Я буду пояснювати на прикладах, як будь-які різновиди брехні. Вони на користь, може, тим, хто хоче поневолити український народ. Но брехня не може бути на користь тих, хто хоче український народ, українську націю звільнити. Я не обговорюю тут Білецького. Я розумію, що всі все знають, всі дуже якби розумні і всі все знають, особливо біографії окремих особистостей. Білецького ми тут не обговорюємо. Якої ви думки про Сі-14? Я вже казав, і це стосується всіх інших. Сі-14 можуть їх керівництво зробити помилку з існуючою владою, мати щось загальне. Це призведе, врешті-врешт, до знищення самих Сі-14. Тому треба дуже добре думати і не лягати в ліжко з дияволом. Лісника погубила сама ця помилка. Він казав про те, яка погана влада, навіть давав конкретні методичні рекомендації, як з нею боротися, але при цьому він співпрацював, ну, просто на ділянці, яку він вважав правильно, справедливо, і ну, будь-якій людині з Заходу це теж покажеться, що абсолютно це нормально, але треба дуже добре знати ментальність Совка, ментальність можновладців і їх цинізм, і їх злочинність, їх намірів. Якщо це знаєш, то ніякої співпраці бути не може. Абсолютно. Не може бути, отут я з ними співпрацюю, а отут вони внутрішній окупаційний режим. Такого бути не може. Яка нині в Україні зараз найсильніша націоналістична сила, на вашу думку? На мою думку, в Україні зараз нема ніяких сильних націоналістичних сил, які достатні того, щоб оцінювати їх силу. Є націоналістична організація, націоналістичні сили, які сильними не є. Вони є беззубими, в них немає зубів. Вони не можуть постояти за жодного свого члена організації. Це я відповідаю. Ну, за свою оцінку, за свої слова. Вони не можуть. Вони можуть вимагати, давити, протестувати. Це вони можуть. Постояти вони не можуть. І ми намагаємося цю ситуацію змінити. Ми намагаємося зробити так, щоб якщо можновладці будуть застосовувати кримінальні методи для того, щоб для боротьби з людьми, які вказують на недоліки в суспільстві, на корупцію, на навіть колаборацію з кремлівською заразою, щоб вони не чіпали цих людей, бо вони повинні знати, що за це їм конкретно щось буде. Зараз вони знають, що їм за це нічого не буде. Єдине, що їх стримує, це там, щоб, не дай Боже, всі не об'єдналися навколо якогось дуже такого гучного випадку. Тому вони роблять спочатку всі ці дезінформаційні методи, розсварюють одне з одним, да? І потім, коли їм треба когось викинути з країни, або в ліс відвести, або в в'язницю кинути, то вони забезпечують, що лише одна організація, наприклад, буде проти цього протестувати, а інші, які з нею начебто посварилися, їх підтримувати не будуть. Розумієте? І тут, до речі, от чому введено принцип нашої організації, що кожен може йти на будь-який там акцію протесту за власною совістю. Тому що от саме це, командність, організаційність того, на які протести люди повинні ходити, члени організації, на які не повинні, бо це якби в розріз там з політикою партії чи взагалі, саме на цьому вони грають. Цей метод застосовано
після аналізу цієї методології наших супротивників, можновладців. Тому що вони саме таким чином, їм достатньо посіяти зерна зневіри в голови лідерів організації, для того, щоб вся організація вже не підтримала. Розумієте, в нас цього не буде. Ми цю зброю у них з рук забираємо тим, що у нас люди вільні. Ми поважаємо вибір людей, ми поважаємо думку людей, ми будуємо суспільство вільних людей, і тому у нас люди вільні від цих команд виходити на протест чи не виходити. Розумієте? І цим вони вже не можуть застосувати свої типові методи того, як розсварити між собою організацію. Но сильних націоналістичних сил на сьогоднішній день немає. І люди, які мали шанс це створити або хоча б утримати цю перевагу, вони її втратили. В них не вистачило розуму і досвіду. Володимир Тарасюк, Рустам, обсуджуєте особистості? Ні. Я обсуджував Курінова Української національної армії і командира загону. Офіцерів, які, я вважаю, зганьбили честь учасника організації, і суд честі буде ними займатися. Я говорю не особистості, а факти. Напади на активістів, що почастішили, це свідчення про те, що влада готова на кривавий сценарій. Це для вас викриття, пані Валентине? Ця влада завжди була готова. Я вибачаюсь, в 15-му році, коли вони мене повізли в ліс збивати, ви ще тоді не здогадались, що вони готові на кривавий сценарій, ні? Вони на будь-який готові, аби втримати себе біля корита. Як ви відноситесь до того, що зараз в Україні націоналісти все більше отримують влади? Яку владу націоналісти отримують, я не знаю. Семенихін отримав, ну і чим закінчилося. Кого ви називаєте? Ви називаєте націоналістами кого? Учасників партії Свободи? Так задавайте питання коректно. Задавайте, як ви відноситесь до того, що члени партії Свободи отримують все більше влади? Тоді моя відповідь буде дещо інша. А я не вважаю, що українські націоналісти отримують більше влади. Не бачу політичної дискусії, розбірки на кухні, псевдонаціоналістів. Шовіністів немає місця серед лав націоналістів. Це не вигласто активістів, вони помилково вважають, що можна на одиниці боротися з системою. Може так і бути теж. Да. Рустаме, тоді чому Тягнібок не підтримав Саакашвілі? Я хочу знати. Я вважаю, що Олег Тягнібок, людина, яка була колишнім комсомольським активістом, не є свідомим і 100% українським націоналістом. Це моя... Він любить Україну, він поважає визвольний націоналістичний рух, який існував до його появлення на світ, наприклад, або діяльності. Але він, я вважаю, не вивчив уроки історії і він не зробив правильних висновків. І тому... Те, що він робить, сама програма, ідеологія, те, що я прочитав, вона націоналістична частково. Вона також там є досить велика радянська складова і шовіністична складова. А шовінізм, ніхто ще з шовінізмом не доходив до якогось райського, заможнього, гідного життя. Бо коли, скажімо так, переб'ють одну етнічну групу, потім беруться за іншу, а потім самих себе розділять на тих, хто більш етничний і менш етничний. Розумієте? І будуть одна половина бити іншу. Це ніколи, це навпаки, країни, в яких, де визнавалися всі люди рівними, саме ці країни доходили до заможнього райського життя, якщо можна так сказати, до гідного, до справжніх свобод і справжнього захисту населення. Тому я не згодний з дуже багатьом, що саме Олег Тягнібок пропагує, і під його впливом люди це вносять програми і все. І тому це пояснює, чому він не підтримав Саакашвілі. Для Олега Тягнібока Саакашвілі
був не людиною, яка є asset, придбання. Саакашвілі міг бути придбанням для української нації у вигляді високоефективного кризис-менеджера. Тягнібок бачив він на це. Тягнібок насамперед бачив його ніс, його зовнішність, його національність, грузини. Все. Розумієте? І цим він залишив себе такою можливістю, ну, generally speaking, да? Висловлюючись загалом, такої можливості себе і свій народ використати цього менеджера. От і все. Це абсолютне, на мій погляд, дикунство. І я це справжнім націоналізмом не вважаю. Це село на село, знаєте. О, вони наших дівчат чіпають, пішли. Історія України – це в першу чергу дохрещення Росія після ту катастрофу. Пане Володимир Голуб, ви постійно пишете одне і те ж. Я вас попереджую, що в нашій організації те, що ми пропагуємо, є абсолютна свобода совісті. Люди вільні вірити в те, що вони хочуть. Люди вільні не вірити абсолютно ні в що. І ніхто не має права це обговорювати, давати цьому оцінку. Ви постійно пишете ці пости. Я вам вже пояснюю, що у нас декілька досить активних учасників руху вийшли з нього лише тому, що вони вирішили, що можна використовувати рух для якихось релігійних війн або хрестових походів. Вибачте, ні. Ми будуємо суспільство вільних людей. Люди вільні вірити в те, що вони хочуть і не хочуть. І не треба насаджувати вашу думку. Ви її насаджуєте. Я у вас конкретно читаю від вас конкретно вже більше 10 разів. Я прочитав, що ви пишете, що все було добре до хрещення, а після хрещення все стало погано. Ви тоді не жили, ви цього не бачили. Матеріали історичні, якими ви користуєтесь, знайдуться люди, які вам докажуть, теж використовуючи історичні матеріали, абсолютно протилежне. Тому, будь ласка, я вам рекомендую не гаяти свій час на маячню і не відволікати на маячню інших. Бо це є маячня на даний період часу, якщо розставити пріоритети правильно. Коли ми побудуємо суспільство вільних людей, тоді, я думаю, ви можете свою версію розповсюджувати вже без шкоди для процесу розвитку суспільства. Зараз ви робите шкоду тим, що ви акцентуєте увагу на тому, що не є першим, другим, третім і навіть десятим пріоритетом. Як, на вашу думку, агітувати українців іти на вибори, бо всі кажуть, що розочарувалися? Українці – це досить, скажімо так, з однієї сторони затуркані люди, з другої сторони – це розумні люди одночасно. Це такий парадокс цікавий. Якщо українець побачить світ в кінці тунеля, то він піде і не треба його агітувати. Тобто йому треба його не агітувати, а йому треба роз'яснити, що існує альтернатива і є шанс. Існує альтернатива і є шанс. Якщо українець це побачить, повірить, зрозуміє, нікого агітувати не треба, вони підуть і віддадуть свої голоси за цю альтернативу. Вибачте, що втручаюся, Саакашвілі чужоземець, який підтримав Порошенко. Пан Володимир, ви собі вирок підписуєте тим, що ви пишете чужоземець. Ви коли кажете чужоземець, я знаю, що переді мною не громадянин планети, не сучасна людина, а якийсь людина, яка зашорена дуже сильно і вважає себе патріотом, вважає, що в цьому проявляється любов до України. Ні, любов до України в цьому не проявляється. Ви шкодите Україні, українській нації. Через амністію повернення награбованого? Ні, повної амністії фактично ні у кого бути не може з тих, хто грабував український народ. Ну, може бути часткова амністія, бо від неї буде більш користі, ніж шкоди. Бо тоді вони почнуть розказувати, і нам вдасться в загальних числах повернути навіть більше. І покарати більше. Зрозуміло, да? Ми ж в цьому зацікавлені, щоб повернути якомога більше і покарати якомога більше. Для цього деяких треба буде частково амністувати і навіть залишити їм від 25 до 30
там 3% вкрадено. Тому що крали всі, якщо ви не... Ну, може ви забули? Крали всі. Продовжують красти теж всі. Всі тягнуть те, що погано лежить. Це різновид брехні, до цього звикли. І людей, у яких була можливість вкрасти, і вони це не зробили, дивляться як на ідіотів. А оце не мої слова. Це слова кращого аса Другої світової війни Еріка Хартмана, який провів 10 років в радянському полоні. Що скажете про Артема Семенихіна? Ну, Артем Семенихін, я вважаю, що небайдужа людина. Але він якби до кінця не розуміє алгоритм, як, що можна зробити. Він думає, що використовуючи позицію партії «Свобода», а позиція, якби, здається, сильною, можна чогось добитися. Я не думаю, що можна чогось добитися за допомогою виключно позиції партії «Свобода». Я думаю, що там навіть вже почав якийсь відбуватися симбіоз з існуючою владою. Я вже про це попереджав і казав, що ніякого симбіозу або співпраці з існуючою владою не може бути, тому що принциповість, вона в тому і полягає, що ви для себе визначаєте, чи це порядна людина, чи це непорядна. Якщо людина непорядна, ви не маєте з непорядною людиною справи. Яка б вигідна вона вам не здавалась, ви все одно програєте. Ви все одно втратите. Вона вас зрадить, вона збреше, вона потім відмовиться від підпису своєму на контракті чи ще щось. Що не зрозуміло? Це чому репутація, да, так пильнується, да? Чому це так важливо в сучасному розвинутому суспільстві? Тому що з непорядною людиною ніхто не повинен мати справу, всі це розуміють. То чому ви маєте справу з непорядною групою людей? Навіть під назвою уряд. І само себе вмовляти, що нема другого виходу, нема альтернативи, ну це самовмовляння і ця так звана терплячість рабська, яка її довела. Бо ви всі несете відповідальність не перед собою навіть, а перед наступними поколіннями. Що ви їм готуєте? Поїздку в Польщу? Намагання втекти в Америку за будь-якої ціни, щоб там мати гідне життя? Ви їм це, ну, спадщину таку ви їм залишаєте? Чи ви їм залишите спадщину, ну, суспільство вільних людей, рівних можливостей? Можливості на своїй рідній землі, в своєму рідному Шевченківському краї, заробляти нормальні гроші, при цьому без брехні, без крадіжки. Це про Семенихіна продовжується. Он питається реанімувати ВО «Свобода». Все время підчеркує, що він свободовець. Ну, слухайте, я ж повторюю. Партія може бути одним, а той же тягнібок другим. Це не треба всю партію на одну людину. Так, Сергій Кириченко. Доброго дня. Я неодноразово спілкувався з людьми, які ваші прихильники. Вони всі кажуть, що чекають, і далі я прочитати не можу. Пан Сергій, у нас та проблема була минулого етеру. Будь ласка, коротку сентенцію, конкретно по справі. Що вони кажуть, що вони чекають, я не розумію. Погано чути. Я вибачаюсь, ну планшет тут так чомусь. Коли буде реклама бубенчика по ТВ, або такої не планується? Я навіть не думаю, що таке може плануватися. Я сподіваюся, у нас будуть декілька інтерв'ю Бубенчика по ТВ. А рекламувати його, тобто йти в комерційний відділ і платити там за 20 хвилин, за 30 хвилин етеру від 4 до там, 10 тисяч доларів, ну, вибачте, у нас таких грошей немає. Олег Бичик. Мляво та самозакохано. Пане Олеже, давайте я вас заблокую, щоб ви більше, ну, не настрій ваш, якби, не портився з того, що ви бачите такого мляву та самозакохану людину. Якою бачиш подальшу боротьбу у разі перемоги антиукраїнських сил? Дякую. Подальша розбудова організації, запуск Конституційно-кримінальної комісії,
запуск Українського народного трибуналу, початок встановлення справедливості у вигляді покарань кримінальним злочинцям України, яких не може покарати система, державна машина. Значить, це буде робити народ за допомогою тих інструментів, які ми придумали і запропонували. Ми будемо створювати державу у державі. Ми будемо створювати паралельні структури. І тоді, я впевнений, до наступних вже виборів, які, на жаль, треба чекати аж 5 років, але ми чекати не будемо. Я думаю, тоді вже ні в кого не буде питань, яка націоналістична організація в Україні є самою могутньою і самою сильною. Саме та, яка продемонструє результат. Це буде важко, це буде небезпечно. Ну, це все можна зробити. Семенихіна вже сказав голосніше. Так, вибачаюсь, буду намагатися кричати, бо всі кажуть, що він там кричить. Ну, не всі, ну, деякі. Про Саакашвілі погоджую, що його запросили реформи робити, чим він не займався. Одеська мафія, ну, ясно, що він коли почав там порядки наводити, це комусь не сподобалось. Рустама, скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно Угорщини та Польщі, яким не подобається те, що, я зрозумів, Закарпаття, Західна Україна. Пані Парастєва, дивіться, ви узагальнюєте Угорщину і Польщу. Ви кажете, у Польщі щось не подобається. Не буває такого. Є група людей в Польщі, яким щось не подобається, а є інша група людей, яких все влаштовує. Не кажіть так. Ви узагальнюєте як ТАРС, як радянське це телеграфне агентство. Розумієте? Як росіяни кажуть, Америка налякалась, Росія налякала. Оце воно отак от. Не застосовуйте, будь ласка. Є націоналістичні круги в Польщі, в Угорщині це не так сильно розвинуто, які вважають, да, Львів польським містом. Нам треба знайти для початку порозуміння відносно деяких історичних фактів. І якщо ми робили щось не так, треба це визнати і вибачитися за це. Починається все з цього. Протягнути руку, а чи потиснуть люди цю руку чи ні, це вже інша справа. Треба себе спитати, чи ми зробили все для цього. Тому що українці також, поляки зробили багато шкоди українцям, і українці також зробили багато шкоди полякам. Це треба визнати, це треба знайти порозуміння і перегорнути сторінку. І у нас є одне одного, чому повчитися, і одне одного, в чому підтримати. Нас більше загальності, ніж розбіжності. Тому це треба якби працювати. Ми поки що дуже сфокусовані на внутрішніх проблемах. Потім ми повернемося, скажімо так, на міжнародну арену, і я думаю, що там все буде в цьому. В принципі, все буде нормально, бо у нас достатньо розумних людей, сучасних націоналістів, які розуміють важливість міжнародних відносин з адекватними націями, країнами, урядом. І ця проблема з Угорщиною та Польщею, я думаю, вона зникне. І одним з тих, або того, що підтримує цю проблему, це є дуже низький рівень життя, незаможність українських громадян на територіях західних, які також вони якби сприяють настроям того, щоб перейти під інший прапор, під інший уряд, під більш заможнє якесь суспільство. Тобто це не допомагає. Нам треба для початку створити саме те суспільство, про яке я кажу, і всі ці проблеми дуже швидко вирішаться на місці. Вітаю Чехію. Грузинських поборов одеських не зміг. На виборах Чернігівської області 15-го року підтримав БПП. Я вважаю, це була величезна помилка і проти совісті своєї пішов Саакашвілі, коли він будь-якому вигляді підтримав БПП. От. Ну що він зміг, що він не зміг? Зміг він досить багато, але так, він поплутав українське суспільство з грузинським. Вони дещо різні.
Володимир Стаборн пише, що ждем екзекюту. Пан Володимир, я дуже, ну, мені дуже неприємно це читати, і взагалі реакція людей, які виглядають, начебто вони глядачі в кінозалі, і вони чекають, і вони заготували попкорн, мені це дуже не подобається. Коли мені пишуть, коли, хто перший, кого перший, дуже такі... Таке якесь відношення до цього, ви не розумієте, що це люди будуть ризикувати своїм життям та здоров'ям, своїм, взагалі, ну, сім'ями, це перше. По-друге, у нас іде тут мова про людське життя, ну, тим би ці злочинці не були, але це теж люди, і в них є життя, яке ми їм не давали. І мені дуже... Ну, повторюю, неприємно бачити, як люди, як в якомусь амфітеатрі, готуються до битви гладіаторів, да? І там вони розсілися в цих своїх, згідно рангів своїх, да? В цьому древньому Римі, і чекають цієї крові. Мені це дуже неприємно. І я хочу людей, які кажуть, що вони щось чекають, доповісти про свою готовність участвувати в цьому процесі. Якщо ви не готові приймати участь в цьому процесі, якщо ви не готові бути частиною цього процесу, то ви не маєте ніякого морального права взагалі задавати якісь питання, казати про якісь строки, там, аналізувати, чи це буде відбуватися, чи не буде, і коли ж воно вже нарешті буде відбуватися, і все таке інше. Я вважаю, ви не маєте жодного морального права, щоб взагалі згадувати таємну екзекюту або її майбутню діяльність. Рустама, діє в українській владі сіонізм? Це не провокаційне запитання. Так, є величезний вплив єврейської діаспори в Україні чи етнічної групи. І є величезний вплив саме російської групи. І дуже важко там ще подивитися, яка з них якби, ну, має лідерство в цьому питанні. Але... Частково я повинен погодитися з тим, що українці не володіють своєю долею. Але при цьому я хочу також зауважити, що перекладати відповідальність чисто на єврейську етнічну групу або російську етнічну групу є не те, що помилкою, це є нещирістю, нечесністю. Бо ці етнічні групи не змогли б керувати правилами, за якими живе українське суспільство, без допомоги українських колаборантів, без допомоги тих, хто зрадив свою націю, зрадив свою країну і за гроші та особисті стосунки готовий на все, що завгодно, і при цьому є етнічним українцем. Відповідальність лежить, якщо розглядати з національної точки зору, на всіх однаково. І немає упорядності або непорядності національної ознаки, повторюю. Є абсолютно дуже порядні євреї, росіяни, українці, і є дуже непорядні справжні негідники, і теж вони належать до всіх цих етнічних груп або націй. Тому нам треба сфокусуватися насамперед на тому, чому так сталося, і що ми повинні зробити, щоб цьому завадити. Єврейська група етнічна, вона відома по всьому світу, і так історично склалося, щоб їм для того, щоб вижити, їм треба було, скажімо так, бути поближче до грошових потоків. Банкіри відомі у світі спонсорували війни в Європі, да, і мушкетерів короля, і гвардійців кардинала, це були євреї ще тоді. От. І в них так, скажімо так, така культурна особливість бути поближче до грошей, до банків, до фондів і з якоїсь там сторіччя, також до засобів масової інформації, тому що це формує громадську думку. На це треба звертати увагу. І тут треба дивитися, не якої національності людина або до якої етнічної групи вона відноситься, а чи вона етично вчиняє правильно та гідно і порядно, чи ні. Бо є люди єврейської національності, які є самими справжніми щирими українцями, патріотами України і захисниками України, навіть зі зброєю в руках. А є етнічні українці, які є такими негідниками, не знають, кому цю Україну і свій народ продати подорожче, розумієте?
Тому я проти того і абсолютно не підтримую, коли blame, тобто відповідальність лише на якійсь одній групі. Бо це штучно ви знімаєте відповідальність з себе або з тих етнічних українців, які є колаборантами людей, які вчиняють такі дуже негарні справи. Тому я вважаю, що націоналістичну або національну ознаку треба прибрати поки що в сторону і розібратися взагалі порядністю і непорядністю ситуації людини або якогось конкретного становища. Після цього вже можна зробити статистику і статистично подивитися, хто має більшу тенденцію, може, для таких негарних вчинків, і вже на це звертати увагу. Так, обговорення де Саакашвілі Тягнібока. Чи це правда, що влада хоче накласти податок на заробітчан 30%? Я не знаю. Я впевнений в тому, що це не є законним. Ну, слухайте, розмитнення авто в Україні абсолютно здирницьке і розбійницьке зробили законом, так що очікувати можна все, що завгодно. Я не вважаю себе патріотом, я є націоналіст, і я це довів своєю кров'ю на Майдані і кров'ю ворога. Пан Володимир, я тільки з пошаною можу відноситися до вашої самопожертви, але емоцій недостатньо, ще повинен бути розум, розумієте? І якщо ви прийняли по зову серця те, що ви зробили, і ви зробили правильно, і зробили правильний вибір, і за це вам пошана і повага, ще треба також мати голос розуму. Голос розуму. І коли ви називаєте грузина чужеземцем, чужеродцем, ви цим намагаєтеся що підкреслити? Свою виключність? Люди дуже люблять кричати «наша країна, наша країна», та ви живете в цій країні як квартиранти, ви що, не розумієте? І в цьому виною не інородці, цьому виною навіть не московські воші, хоча вони є великою причиною цього, а саме українські гниди. Невже ви це ніяк не можете зрозуміти? Ви в власній хаті живете як квартиранти, вам ренту піднімаючи кожного місяця, над вами знущаються. А ви все шукаєте чужеродців. Нема ніяких чужеродців. Ви можете звикнути, що є порядні люди і непорядні. Є розумні люди і нерозумні. І вам треба знайти порядних і розумних людей і мати з ними справу. Все. І все буде нормально. Ні, ми будемо сперечатися, хто більше крові проляв і хто більше патріот. Володимир Кондратів, щось то мені підказує, що ви просто провокатор. Ага, ну провокатор – це більшовицьке слово, це по-перше. А що вам там підказує, не знаю. Я так розумію, ви великий спеціаліст в прогнозуванні подій. Багато чого напрогнозували і зробили багато користі суспільству своїми прогнозами, да? Давайте до побачення. Останнім часом багато хорошого чую про українських націоналістів. Чи є якісь підводні камні, чи вони, і далі я не можу прочитати. Я не знаю, чому треба взагалі розділяти порядних людей на націоналістів чи не націоналістів. Є порядні люди, є розумні люди. Найкраще, коли люди є порядними і розумними одночасно. Порядна і розумна людина, яка вважає Україну своєю батьківщиною,
не може не бути українським націоналістом. Таке в мене. Ну, в мене так. Не може себе не вважати українським націоналістом. Людина, яка вивчила історію. Вивчила історію гноблення України. Того, як зазіхалися на багатство України імперські уряди Радянського Союзу, нацистської Німеччини, інших країн. Людина, яка вивчає самопожертву борців за незалежність, саме нації, не може не бути українським націоналістом. Якщо ви не вважаєте себе українським націоналістом, то ви в чомусь байдужі, значить, до цієї країни, до її історії і до того, що справа справжніх українських націоналістів ще не завершена. От і все. Тому я так вважаю. А які підводні камні? Про що ви кажете? Ви так кажете, начебто ви якесь плаття обираєте і питаєте мене, чи шов там не розійдеться, як я його вдягну, там, чи костюм якийсь, да, там. Може там на спині шов розійдеться, я буду там стояти. Я не знаю, як відповісти на ваше питання. Роман Козак. Діаспора підтримує, вірує в один рух бандерівський. Всім до Києва 14 жовтня Майдан. Пан Роман, я не знаю, чому ви за всю діаспору розписуєтесь, це перше. Друге, чому ви кажете усім? Я вже сказав, в нашій організації кожен вільний робити так, як він, йому совість підказує. Чого ви агітуєте, я не знаю. Також я не знаю, чому ви розширювали пости, які були направлені проти мене конкретно, Олександра Савка. Ви були в групі людей, яка розповсюджувала цю інформацію. Зверніть увагу трошки на чим ви займаєтесь і якось давайте більш етично до цього всього відноситися. Ви як і всі коменти пишете якимись закликами. Скажіть щось таке, що ви насправді думаєте. Що у вас на серці було. Ну що ви, заклики до заклики? Яке відношення до Дещиці? Чи наш? Міжнародну політику ж не можна ігнорувати. Ніякого відношення, яке відношення? Що українці полякам погано зробили. Українці вбивали полякам, якщо ви не знаєте. Українці в складі НКВС вбивали поляків, і українці в складі, на жаль, УПА теж вбивали поляки. Якщо ви цього не знаєте, якщо ви вважаєте, а що тут такого поганого, то ну, що я можу сказати? О, Роман Козак. Українці ні, погано нічого не зробили ні полякам, ні москалям, чи іншим сусідам. Ну, не знаю, відносно східного сусіду, а відносно західного сусіду, ну, якщо ви вважаєте, що це так, то ви робите велику помилку, бо це є різновидом брехні. А чому я казав про правду, що треба правду казати? Тому що треба визнавати те, що було, і навіть якщо воно неприємне. Бо процес оздоровлення і розбудови нації починається з визнання помилок, якщо такі були. Такий був час, я знаю, жорстокий. Були причини, да, помститися. Я все це розумію. Як ти гадаєш, чому Кучма несподівано зіскочив з Мінського процесу? Я не можу коментувати, нічого про це не знаю. Як ти сприймаєш англійську королеву, якщо вона ще жива, чи принца Гаррі? Ну, а як її повинен сприймати? Нормально сприймає. Британська імперія, конституційна монархія, традиції красиві. Британців це влаштовує. Що, як я повинен сприймати? Я що? Спонсор цього дійства? Чи це на мені якось погано відображається? Чи ще щось? Добродію, дайте відповідь, що українці погано зробили полякам. Українці вбивали поляків. Якщо ви не знаєте, беззбройних. Коли вбивали поляків зі зброєю в руках, це одне. Коли вбивали беззбройних поляків, це є погана дія, якщо ви цього не розумієте. Ні, я знаю це не з польської історії, до речі. Я не користуюсь польською історією, бо кожна нація має тенденцію, особливо в старому світі, не в Америці, а в старому світі, тобто в Європі,
європейському континенті, в азіатському континенті, мають тенденцію писати історію якби не об'єктивно, а те, що їм подобається туди написати. Ні. Я не польську історію вивчав і не читав. Я взагалі польської мови навіть не читаю, а переклади читати я не люблю. Я виходжу з слів людей, які приймали в цьому участь. Президентська програма вже є. Програма буде запропонована в другому національному українському конгресі. Вказання національності громадянина в паспорті потрібне. Як ви забажаєте? Я вважаю, що не потрібно. Людина або є українцем, або ні. Будь-яку справу треба робити фахово. Фахівців необхідно готувати, відбирати і готувати. Чи передбачається? І далі не можу прочитати, пан Олександр. Я думаю, що я зрозумів ваше питання. Ми передбачаємо, після того, як ми закінчуємо розгорнення штабів, конкретно, чесно кажучи, навіть паралельно з цією діяльністю, ще до того, як ми закінчимо розгорнення штабів, на першому місці у нас стоїть навіть не створення бойових підрозділів, а створення навчальної бази, де люди зможуть приходити, наприклад, два рази на тиждень, проводити в класі півтори години, да, там два, ну, пару, да, це два рази по 45 хвилин з 10-15 або 15 хвилин перервою, і навчатися тому, чому ця система освіти, на жаль, їх не навчила. Це дуже важливо. Там буде і логіка, і історія України, і військова історія загально всього світу, і економіка, бо люди, які починають пропонувати, ну таке комуністичне безглуздя, ну там просто в них нема рівня навіть школяра, американського школяра по економіці. Вони настільки пропонують, ну таке безглуздя, яке ніколи працювати не буде. Тут всі школяри давно це все вивчили на уроках американської історії. Всі ці експерименти над людьми, да, як вони самі над собою робили, і нічого з цього не виходило, поки вони не перейшли саме до тієї моделі, яка працює і доказала свою працездатність сьогодні. Так що фахівців будемо готувати і будемо починати спочатку з таких, як колись більшовики робили, да, такі класи лікнепу, так і ми будемо робити. Писав вам особисто повідомлення, подивіться, будь ласка. Я подивлюсь, коли буде час. Дякую. Багато націоналістів дуже плутають націоналізм з нацизмом. Рустам, будь ласка, озвучте зараз, і я не можу прочитати. Я вже це озвучував в інших етерах. Націоналіст – це робити все на користь своєї нації. Є титульна нація, завдяки котрої називається країна і той збір правил, традицій, якими мешкає країна. Но якщо робити країну виключно для однієї етнічної групи, а всіх інших що треба викинути або зачистити, то це вже починається нацизм. Нацизм є self-destructing force, тобто це сила, яка заточена на самознищення, і немає значення, якою вона могутньою буде, якою м'язо вона зможе наростити, вона сама себе знищить все одно. Я думаю, що нацизм – це не корисно для виживання і розвитку української нації. Я вірю в те, що націоналізм, сучасний націоналізм – це дуже корисно для української нації. Держави, нації, народу, населення. От. Ну, на жаль, багато людей вже постаралося зробити так, щоб до націоналізму, до слова націоналіст, український націоналіст, у багатьох людей було відторження і неприємні почуття, пов'язані з цим, бо саме поводитися як нацисти або декларувати правила нацистів, це є дуже шкідливо, я вважаю. Нацизм, повторюю, сам себе знищив. Наприклад, тим, що вигнавши євреїв, вони себе позбавили наукової бази для створення атомної бомби. Надали цю базу своїм супротивникам. Це ідіотство і це самознищення.
Тетяна Левицька. Так поляки теж вбивали українців. Я з вами погоджуюсь, пані Тетяна. То це виправдовує вбивство поляків, чи що, я не розумію? Ми не розмовляємо зараз про те, що поляки вбивали українців. Ми розмовляємо про те, чи українці вбивали поляків. Не переводьте тему. Ну, почалося. Поляки розпочали перш. Давайте будемо зараз дивитися, хто що там перший почав. Я вважаю, що ми повинні бути разом з Польщею проти агресора, який плани в Кремлі виношує для того, щоб Україна стала частиною російської, сучасної Російської імперії, чи як це назвати. Я вважаю, що ми з поляками повинні мати повне порозуміння і бути союзниками в цьому спротиві. Ну, це мій рівень. У деяких людей рівень, що треба з'ясувати, хто перший почав, і от він винуватий, і от все. Ну, кожного своє. Мені тільки дуже шкода, що чомусь все сталося так, як воно сталося. Є обов'язково темні сторінки історії, на жаль. Їх треба визнати і рухатися далі. Це все, що я пропоную. Я не пропоную зараз шукати, хто перший почав, хто винуватий, хто не винуватий. Мене запитало конкретне запитання, що поганого українці робили полякам. Повторюю, українці озброєні вбивали беззахисних жінок, дітей, стариків, там кого завгодно. Таке було, такі факти історичні були. Поляки робили те ж саме. Німці робили це. Радянські робили це. Розумієте? Треба зрозуміти, що було, що пішло не так, що були які прийняті, причому не організаціями, а окремими особистостями рішення, і вони якби несуть за це відповідальність, але це треба як мінімум визнати. Свою історію треба писати не в якихось фарбах, які нам подобаються, або яскравих. Її треба писати в правдивих фарбах, так як воно було. Цьому треба вчитися у американців. Американці пишуть свою історію, ніколи її не переписуючи. Вони пишуть так, як воно було. І вони роблять висновок своїх помилок. І тому вони рухаються вперед. Ми тупотимося на місці, тому що у нас дуже важливо, що а вони теж, а вони гірше, а вони те, а вони все. Ні, давайте про себе думати, дбати про свій імідж, дбати про свій кодекс честі, про свій етичний рівень. А якщо зробити спільний етер з Іваном Бубенчиком на тему президентської програми, президентської, ви букви поставили навпаки, де можна буде обговорити. Ну, прийде час, зробимо. Як з вами поговорити, поспілкуватися з закритим каналом? Ну, приват напишіть і зробимо канал закритий. Також люди зможуть брати участь у процесі, що робить програму народну. Хай, what's up? Люди і так беруть участь у процесі, що робить програму народну, пан Дмитро. Якщо ви хочете, щоб понабігали ці городські сумасшедші і почали робити бардак, і це під назвою народна програма, то цього не буде. Моя родина особисто постраждала від українців сусіднього українського села, хату обграбували і потім, ну, далі читати не можу. Я кажу, що перестаньте вестися на оцю маячню, коли ставлять лейбу національності чи там ще чогось. Порядність або непорядність. Немає національних знаків. Я Лемко, прошу пробачення у поляків і прощаю. Чекаю на час правдивих розслідувань злочинів. Я поважаю вас за цю позицію. Я думаю, що саме так повинно бути. Я думаю, що ну, по обох сторонах були неправильні дії. Нам важливо, по-перше, знайти моральну сатисфакцію, навіть у вигляді вибачення. Розумієте, коли нам треба вибачатися. Також полякам треба зробити те ж саме. Нам треба зрозуміти, що відбулося, проаналізувати, зробити з цього висновки, і щоб цього ніколи, ніколи не повторювалося.
особливо, коли і та нація, як тоді, так і зараз, перед обличчям справжнього тирана, справжнього, ну, абсолютно нелюдської ідеології і агресивних намірів. Шведі та поляки в графі національність стоять відповідні позначки, де це вписується. А що мені шведи ваші чи поляки? А в американцях не стоять, далі що? Що мені ваші шведи чи поляки? Американців не стоять. Шведи всьому світу продемонстрували, як треба жити? Ні. Швеція зробила шалені гроші під час Другої світової війни на поставках, будучи нейтральною країною, якщо ви не знаєте, на поставках залізної руди в Третій Рейх. Бо Третій Рейх робив величезну кількість зброї. І захоплення Норвегії, перехоплення ініціативи у Royal Navy, тобто британського королевського військово-морських сил, і захоплення Норвегії, і Данії було саме для того, щоб не перешкоджати поставкам так званої нейтральної Швеції Третьому Рейху залізної руди. І тепер вони напакували кишені на тому, що люди билися, вмирали, стріляли. І тепер ви мені ставите шведів в якийсь приклад. Вони для мене не є прикладом. Поляки? Польща не є самою розвинутою країною у світі. Далеко ще їй до такої розвинутості, як в країнах, де графу національність, ніхто нічого не пише, бо такої графи не існує. Це не є для мене приклад. Українці подарували Польщі свободу від комуняк. Пан Володимир, ну не розказуйте нам свою версію історії. Свободу від комуняк поляки подарували собі самі, коли відбили цього, як його, Червону армію в 20-х роках, Пілсудський. Потім Польщу зрадили, світове суспільство просто віддало Польщу в руки нацистів та комуняк. Ну це вже друга зовсім справа. Metro Express? Yep. Ready? We ready? Okay, yep. Us. Добре, друзі, на цьому я повинен закінчити етер і дякую вам за ваше запитання. До наступної зустрічі.